Подякувати захисникам у Національній бібліотеці України для дітей маленькі читачі привітали військових власноруч сплетеною маскувальною сіткою та ляльками-мотанками в стилі хакі. На святі до Дня Української Державності побували наша знімальна група. Національна бібліотека України для дітей стала місцем, де малеча може висловити подяку військовим. В День Української Державності малюки прийшли сюди, щоб вручити захисникам маскувальну сітку, до якої шпильками прикололи ляльок-мотанок. Бібліотека працює в обмеженому режимі, і діти не можуть тут бути довго. Тому кожна дитина, яка приходила, вона вплітала у цю сітку свою стрічку. Кожний по розміру свого росту, скажімо так. Хто вище, плів вище, хто нижче, маленький, ближче, нижче. І от цілих, оце скільки пройшло більше місяця, ми плели сітку. Зараз у бібліотеці починають втілювати у життя ще один задум – онлайн-проєкт «Що я скажу солдату перемоги». Діти з усієї країни можуть надсилати свої твори, які після війни оформлять в окреме друковане видання дитячої творчості українською та англійською мовами. Вони самі зініціювали оцей проєкт, починаючи писати, виставлятись на своїх особистих сторінках ті слова то вдячності, то побажання, то свої переживання, то свої емоції, можливо, хто страхи, бо час у нас дуже складний і буремний, свої от слова. Це слова, це оповідання, це вірші, це малюнки, якщо дитинка маленька. І ми вирішили, як все-таки дитяча бібліотека все це оформити в взяти в якусь рамку. У Міністерстві оборони таку ініціативу підтримують і готові долучитися до процесу патріотичного виховання дітей. Це вперше, що нас запросили на такий захід, де ми будемо сприяти саме популяризації конкурсу, дитячого конкурсу з національно-патріотичного виховання. Готові бути в складі журі цього конкурсу, готові також долучитися до нагородження і так далі. Тобто повністю сприяти. І вважаємо, що ця ініціатива в нашій умові, в умовах війни з Російською Федерацією, дуже важлива і наближає нас до найшвидшої перемоги. Щоб подякувати малюкам та привітати їх зі святом, перед ними виступив оркестр Національної гвардії України. У Генеральному штабі ЗСУ також вважають, що діти – найкраща мотивація для воїна. Діти насправді нам дуже допомагають воїнам, мотивують, надають сили, навіть коли вони вже зовсім-зовсім закінчуються. Тому це наше майбутнє, це наша перемога, діти – це наше все. Тому вперед, разом до перемоги. Конкурс робіт «Що я скажу солдату перемоги» триватиме до кінця військової агресії. А вже після перемоги України до збірки оберуть сотні найкращих творів. Анна Мельниченко, Владислав Закрасняний. Новини «Правда тут».